Бойові 100 тисяч гривень будуть отримувати захисники та захисниці України, які лікуються від отриманих поранень. До наказів про виплату такої винагороди відтепер зможуть включати військовослужбовців рядового та керівного складу поліцейських та їхні сім'ї під час дії воєнного стану. Окрім осіб, які проходять стаціонарне лікування у медзакладах. Таку ж винагороду зможуть отримувати полонені заручники та інтерновані у нейтральні держави громадяни.